З вами Анастасія Тормахова і це урок «Мистецтво». На попередніх уроках ви вже вивчали жанри образотворчого мистецтва та добре знайомі з пейзажем, портретом, анімалістичним жанром і натюрмортом. Сьогодні ж ми детальніше поговоримо про натюрморт, а саме про його різновид, який виник не так давно і називається декоративним натюрмортом. Пригадаємо визначення. Натюрморт – це жанр живопису та графіки, у якому змальовують предмети – фрукти і овочі, посуд, квіти, мушлі та інше, поєднані у композицію. Натюрморт у перекладі з французької мови дослівно означає «мертва натура». Як ви думаєте, чому саме так називається цей жанр? Поміркуємо над цим. Зазвичай митці дивляться на об'єкт, який планують зобразити на картині. Коли малюють людей, то потрібні натурники, що сидять непорушно. Адже при зміні пози вся картина може зіпсуватися. Якщо йдеться про тварин, то їх ще важче малювати, адже їх не попросиш сидіти спокійно, зокрема, якщо це дикі тварини. Натомість із натюрмортом художникам щастить, адже вони можуть розмістити різні предмети так, як їм заманеться, та спокійно малювати їх. Спочатку митці малювали зірвані фрукти, мисливську здобич та рибу, які були мертвою природою або натурою. Поступово ж стали додавати предмети, квіти тощо. Як ви вважаєте, чи буде цікавою робота, що фотографічно точно передає певні предмети? До того ж у часи, коли вже винайдено техніку фотографії. Митці другої половини 19 століття вирішили, що потрібно зображувати предмети не реалістично, а дещо інакше. Результат їх спроб породив жанр декоративний натюрморт. Зміни, які відбувалися у жанрі натюрморту, стосувалися різних художніх критеріїв. Зазвичай митці намагаються враховувати те, як передати об'єм тривимірних предметів на площині. Задля цього вони використовують перспективу. Погляньмо на роботу Клари Петерс «Натюрморт з квітами і горіхами». На ньому ми бачимо вазу з квітами, сухофрукти, горішки, різні солодощі, келих та кухоль. Ці предмети розміщені на столі. Ми точно розуміємо, що там змальовано, адже є відповідність кольору, форм та пропорцій предметів. Це зразковий натюрморт, адже все гармонійно узгоджено на картині. Декоративний натюрморт виглядатиме дещо інакше. Зокрема, деякі митці вирішили спрощено передавати форму предметів, які малювали. Французький художник Поль Сезанн змалював близько 200 натюрмортів. На них часто наявні фрукти. Його предмети зображено начебто з різних точок зору. Задній план майже завжди піднято, простір розтягнуто. Кухоль виглядає так, ніби ви обійшли стіл та зазирнули у нього. Кожен предмет на передньому плані ледь не падає. Кольори скоріше передають психологічне сприйняття митця, ніж реальні кольори. Це вже декоративний натюрморт. Творчість Поля Сезанна належить до напряму постімпресіонізму. Інший французький митець Жорж Брак також створює незвичайні декоративні натюрморти. Кожен предмет на картині розкладається на елементарні складники – куб, кулю, конус тощо. До того ж він намагається зображувати предмети відразу з кількох точок зору. У кольоровій гамі переважають різні відтінки жовто-коричневого спектра. Це характерно для натюрмортів, які створювали представники нового авангардного напряму кубізму, який виник на початку ХХ століття та до якого належав і Жорж Брак. Цікаво, а чи можете ви роздивитися обриси скрипки та глека? Подивіться, наскільки змінив художник ці об'єкти. А от у наступній роботі Жоржа Брака «Фрукти на скатертині та у вазі» вже використано дещо інший принцип. Фрукти зображено доволі умовно та спрощено. У них відсутній об'єм. А серед кольорів переважають сірі, коричневі фарби. аби не відволікати глядача від сприйняття робіт. Це також декоративний натюрморт. Натюрморт Пабло Пікассо «Квіти на столі», створений в африканський період творчості митця, також можна зарахувати до кубізму. Пікассо та Брак були друзями та разом експериментували. А дослідники вважають, що саме вони вдвох винайшли новий напрям живопису – кубізм. І ваза, і квіти, і заднє тло розкладаються на прості фігури. Проте фарби надзвичайно яскраві, соковиті та наче кричать із полотна. Але декоративний натюрморт не завжди пов'язаний зі спрощенням фігур, відсутністю перспективи та монохромністю кольорової гами. Роботи, виконані в цьому жанрі, можуть навпаки бути додатково прикрашені, декоровані тощо. У творчості українського художника Володимира Патика можна побачити різні декоративні натюрморти. У роботі «Квіти з могили Сірка» пускові, жовті та білі квіти на цьому полотні хоч і змальовані дещо схематично, але зачаровують глядача. Їх зображено на темному та фіолетовому тлі. Здається, що ми, поглянувши на них, відчуємо аромат степових квіточок. Усі компоненти гармонійно поєднуються. А в натюрморті «Квіти», створеному у 2003 році, змальовано два різних букети, тарілку з фруктами та книжки. Кольори всіх об'єктів настільки яскраві, що наче кричать із живописного полотна. Загальне червоно-помаранчеве тло картини зовсім не схоже на реалістичні натюрморти майстрів минулого. Натюрморт як жанр має довгу історію. Натомість формування декоративного натюрморту починається на рубежі 19-20 століть. Цей період стає часом найбільших експериментів художників. Вони змінюють кольорову гаму своїх творів, починають модифікувати форму предметів, трансформувати відчуття простору на картинах. Кожен із митців, що звертався до декоративного натюрморту, дивував аудиторію, адже вони вирішили передавати реальність крізь призму індивідуального бачення. І, як виявилося, навіть квіти, музичні інструменти чи інші предмети можуть бути змальовані доволі далекими від реального фотографічно точного образу. Серед митців, які працювали в жанрі декоративного натюрморту, виокремлюють Поля Сезанна, Жоржа Брака, Пабло Пікассо. Є й українські митці, що зверталися до цього жанру, серед яких Володимир Патик. Спробуйте вдома намалювати декоративний натюрморт. Задля цього продумайте композицію. Виберіть предмети та розташуйте їх. Подумайте, принципи якого з художників ви візьмете за основу. А створивши роботу, обов'язково назвіть її. Творіть із натхненням. До нових зустрічей!